Раптова гроза у другій половині дня минулої неділі, що супроводжувалась шквальним посиленням вітру, на Закарпатті не пройшла без наслідків. Її епіцентром став Рахівський район. Тут, за повідомленням рятувальників, сильний буревій пошкодив покрівлі будівель, повалив дерева, які в свою чергу пошкодили лінії електропередач. У результаті знеструмлені населені пункти майже всієї Рахівщини та частина сіл Тячівщини. Найбільше постраждало внаслідок буревію Рахівський район. Тут у нас левова частка і знеструмлень, і пошкоджень будівель, і падіння дерев. Близько 17 дерев впали саме у Рахівському районі. І щодо кількості знеструмлених населених пунктів, тут їх також зафіксовано 17. 4 травмованих та загиблих внаслідок відповідного погіршення погодних умов на території краю не зафіксовано. Голова Закарпатської облдержадміністрації скликав обласну регіональну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За підрахунками результатів і вирішить, чи матимуть наслідки останніх подій статус надзвичайної ситуації регіонального рівня. Що загальна сума збитків перевищить 48 мільйонів, це тоді наслідки негоди будуть визнані надзвичайною ситуацією регіонального рівня, і це дає підстави для звернення з боку адміністрації в Кабінет міністрів для компенсації завданих збитків із Резервного фонду державного бюджету. Якщо ж ця сума не буде досягнута, тоді це тільки лягає на обласний бюджет і на районні бюджети. Причиною значного погіршення погодних умов стало проходження через Закарпаття холодного циклону із північного заходу. В обласному гідрометцентрі кажуть, його пік закарпатці вже відчули. Наразі холодна атмосферна маса перейшла на сусідню Івано-Франківщину. Все це було зв'язано з циклоном, центр якого десь в районі Польщі. Поэтому можна сказати, що для Закарпаття, в общем-то, такі речі вже минували. Зв'язано це було з проходженням фронтальної зони, зони холодного фронту. Без світла, без зв'язку та найгірше – без даху над головою залишила негода чимало родин Рахівщини. Шквалистий вітер разом з потужною зливою. Хоч до погодних примх жителям гірських районів не звикати, та цього разу жителі села Білин перелякались не на жарт. Кажуть, такого ще не бачили. З будинків зривало дахи. Та важка і плюс з рейками позривало. Одна бляха 45 кілограм важить, це зірвало повністю. Звідси зірвало повністю з тої сторони цілу. Одна сила була, то не був, то така була, що тут такого не було ніколи. Гірше торнадо було, то так атомна бомба би зірвала, а не торнадо. Тут ломило все, що було видно перед собою. То тако місцями йшло, то відти пішло по кругу, вернуло у цю сторону і пішло, то було страшно. Частини покрівлі вітер крутив у повітрі та відносив на кілька десятків метрів. Ось ця ялинка опинилась, так би мовити, на лінії вогню. Металева бляха зрізала її вершину. Це було взяло і понесло, цілу плахту так. Понесло в ту сторону, і там ломило смереки, людям плоття поломило. Ну, все носили, але то було все в комплекті зброшено. Тут близько хати, оця теж десь поперед хати кинуло. Добре, що в хату не кинуло, діти є маленькі. Тутешні вже прозвали цей буревій закарпатським торнадо. Єдине, чому тішиться, що немає постраждалих. Можна лише уявити, якої потужності був вітер, якщо навіть багаторічні дерева виривало з корінням. Вщент зруйнувала негода господарську будівлю у пані Марії. За лічені хвилини вітер зірвав дах та кинув його на центральну трасу, перекривши рух автівок. Це наша господарська будівля. Це, ми тут держали машини, всякі, муку держали. Що було, то держали, всякі матеріальні, будівельні. Це спочатку йшла така ніч, потім свист так страшений, потім гуркіт. І пройшлося і все. І це якийсь був закарпатський смерч. Якесь необичне, бо це вже хто тут старі люди живуть, таке не виділи. Якої шкоди завдала стихія, поки сказати складно. Зараз місцеві жителі згуртовуються та допомагають один одному відбудовувати хати. Поламані дерева, пошкоджені дахи, зруйновані господарські будівлі. Такі наслідки буревію, який пронісся над Рахівщиною у неділі ввечері. Чи не найбільше постраждало село Білин, зокрема в урочищі Буків. Більше 30 родин вже підраховують збитки та відновлюють свої дахи. Окрім того, залишила негода місцевих без світла та зв'язку. Це зараз по урочищах найбільше постраждали житлові будинки по урочищі Буків, потім Рівні і третя Росішка. Було заблоковане і залізничне сполучення, та відновити його вдалося досить швидко. Біля 20 чоловік, і ми розчистили колію, і ми Коломийський вечором поїзд О о 20-й годині ми пропустили. Стихія наробила чимало біди. Крім повалених дерев, зірваних дахів, ще й залишила жителів села Білин та прилеглих населених пунктів без світла. Може бути південне, ну вже якщо велика біда, то тоді днена, ну а це вже більше є. Під час неструмлення люди змушені користуватися електричними генераторами, а це не надто дешево, зауважують місцеві. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» кажуть, їхні працівники прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше відновити енергопостачання для населення. На жаль, у селі Білина участку 5 кілометрів нам не вдалося зробити реконструкцію цієї лінії. Лінія залишилася на старих дерев'яних опорах, які знаходяться в незадовільному стані. І при таких буревіях, який був нещодавно в нашому районі, стаються такі проблеми. Спеціалісти додають, проблеми з неструмлення можна було б уникнути, якби була проведена реконструкція. Тобто, якби старі дерев'яні опори замінили на металеві та залізобетонні. Але є одне але. Мешканці села не дали провести реконструкцію, замінити дерев'яні опори на металеві. І на сьогоднішній день такі тяжкі наслідки саме із-за того, що ці дерев'яні опори не витримали і фактично були зламані. Артем Мартинюк зауважує, все, що потрібно зробити для того, аби мінімізувати випадки відключення електроенергії, це дозвіл жителів Білина на реконструкцію опор. Адже без дозволу «Закарпаттяобленерго» не може нічого почати робити. Дати можливість провести реконструкцію і надійність потрібна не нам, а в першу чергу вона потрібна мешканцям Рахівського району. Позиція мешканців мені до кінця не зрозуміло. Що вони хочуть досягти своєю незгодою? Щоб це питання вирішити, як найскорішому, як кажуть, часі. Тому що я розумію, що інші населені пункти, можливо, теж і страдають через це. Оговтуються після нищівного буревію і у селищі Кобилецька поляна. Люди налякані та занепокоєні, збитки чималі. То їх компенсуєте, чи взагалі дочекаються допомоги від влади, адже самотужки лихо не подолати. Позносило дахи, потрощило автівки, повалило дерево, пошкодило мережу електропередач. Такі наслідки буревію у селищі Кобилецька поляна. Негода нанесла чималих збитків жителям селища. Загалом із понад 900 дворогосподарств постраждали від буревію 120. За секунду піднявся вітер, великий дощ. Отут ця смерека у 2 рази загналася. Тут рядом будинок культури, на ньому піднялася криша і впустилася одразу. Я почув страшний гуркіт. Я вийшов на вулицю і побачив отаке. Там частину криші віднесло за 100 метрів і там кинуло половину криші, остальне тут. Знесло дах і на 5-поверхівці. Мешканці 60 квартир опинилися заручниками негоди. Буквально за 10 хвилин помітили, що криші над нами немає. Наприклад, я ж на 5-му поверсі живу і затікає вже, коридор затікає, тут дощ піде, зараз сніг. Темнота і так креша наша пішла. Все, креша пішла туди. Люди за свій кошт встановлювали дах, але кажуть, очевидно, неякісно. Наразі самотужки подолати наслідки негоди не в змозі. Шукають підтримки у місцевої влади. Як тепер жильці зможуть жити в таких умовах? Тим більше, там є у нас відкриті електрощитки, буде вода затікати по електрощитовій. Тож по техніці безпеки також заборонено, виходить. Треба якось масово, я не знаю, хтось спонсор, хтось може допомогти людям посприяти в цій розбудовій криші. Зібрав зразу зранку комісію по наслідках, які входили 5 чоловік, в тому числі я ходив по дворах. Описали ми пошкодження майна і на даний час розглядаються питання через районну, обласну державну адміністрацію. Завтра маємо нараду і будемо рішати, кому що нанесли яких збитків. На селищну раду прийшло, щоб зробити акт обстеження. Там описується, що хто мав застраховано. Страхувальники обов'язково відшкодується страховка, але хто не страхувався, не знаємо. Виявляється, у всьому селищі жодного застрахованого немає. Люди кажуть, не мають грошей сплачувати страхові внески. Тим часом направили звернення до депутатів районної ради, аби допомогли фінансово. Треба кошторисну документацію, і район буде звертати в область, який буде допомагати людям. Поки чиновники займатимуться паперовою роботою, пройде багато часу, а людям затікає у домівки вже. Адже осінь за календарем, а у гірській місцевості і до морозів недалеко. Варто сподіватися, тамтешніх не залишить сам на сам із лихом.